Ну що ж, дорогі друзі, дякую, що залишаєтеся з нами. Після цієї чудової композиції ми продовжуємо прямий ефір. І хочу сказати, що ви маєте змогу телефонувати прямо зараз і задавати запитання мені або ж моєму сьогоднішньому гостю. Зараз вже з'явилися на ваших телеекранах номери телефонів, за якими можете дзвонити, вітати своїх рідних, близьких з якимось персональним святом, з днем народження, або ж просто передавати привіти у прямому ефірі нашої програми. Ну що ж, дорогі друзі, у мене з'явився вже мій гість, вечір добрий, а саме добрий. Алі, Аль-Гаїм Алі, власник барбершоп Alls Grooming Lounge. Все правильно, все вірно я сказав, так? Правильно. Вечір добрий. І, Алі, перед тим, як розпочинати нашу розмову, хочу сказати, що саме зараз буде наша постійна рубрика «Персона VIP». Ми будемо зараз вітати іменинника сьогоднішнього. А саме, це у нас сьогодні чудова людина Сергій Філіпенко. Прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, особистого щастя, невичерпної енергії і наснаги у всіх ваших добрих справах. Хай у вашому домі завжди панують мир і злагода. Нехай Господь і надалі буде прихильним до вас, даруючи радість життя, незрадливу удачу, вірних і надійних друзів. Привітання з днем народження від Оксани Ольшанської, а також братів та сестер Незалежної християнської релігійної громади Царства Бога. Звичайно, хай у вашому домі завжди панують мир і злагода, у серці доброта, а у справах мудрість та виваженість. І найкращими привітаннями цей музичний дарунок – «П'янобой. Все, що тебе не вбиває» для нашого сьогоднішнього іменинника нашої постійної рубрики «Персона VIP» Сергія Філіпенка. Ми усі приєднуємося до вас і бажаємо вам тільки добра, миру, всього хорошого. А також нехай у вашому житті буде багато сонця, багато позитиву. Тому що видно, що ця людина випромінює радість і щастя життя. Отже, дорогі друзі, я думаю, що наш теж гість приєднається до привітань пана Сергія, так? Так, хочу теж приєднатися до привітання і привітати пана Сергія, бажати йому щастя, міцне здоров'я. І так як я власник барбершоп, хочу подарити іменини чоловічої косметики від Абаркат. Ну що ж, ось такий подарунок від нашого сьогоднішнього гостя, від Алі, пану Сергію. Це ось такий дійсно чудовий презент. Ну що ж, дорогі друзі, дивимося вітання для нашого сьогоднішнього ювіляра, а саме кліп «П'янобой» для вас, пане Сергій. Ну що ж, дорогі друзі, щойно була постійна рубрика «Персона VIP». Ми вітали сьогодні пана Сергія Філіпенка. І хочу сказати, що будь-хто з вас може замовити цю послугу у нас, на нашому телебаченні. І ми з радістю привітаємо у прямому ефірі ваших рідних, близьких чи друзів. Отож, у мене сьогодні в гостях, я хочу нагадати вам, чудова людина Аль-Гаїм Алі, власник барбершопу Alls Grooming Lounge. Ось. І, власне, що ж таке, дорогі друзі, барбершоп, як правильно називається. Барбершоп, назва походить від слова «борода». Ось, суто чоловічий заклад, де, звичайно, представники сильної статі людства можуть підстригтися без всякого гламуру. З'явився, барбершопи з'явилися в 30-х роках у США. Правда, у другій половині 20-го століття вони зникли. А ось тепер, що саме цікаве, сьогодні на всій планеті користуються близько половини чоловіків усієї планети Земля користуються послугами барбершоп. Ну і, звичайно, Алі, хочу, розкажіть, будь ласка, власне, що привело вас взагалі в барбершоп, і, звичайно, декілька слів, як все починалося. Так, вечір добрий. Барбершоп – це є від, якщо перекласти з латинської мови, це «барбія», яка означає «борода». Угу. Він, насправді, з'явився в 19 столітті, та або тому ідея барбершоп зникла, або тому з'явилася вже знов в Штатах.
Трохи бо інакше бучалися, бо раніше там в барбершопі люди не тільки бо стриглися або побрилися, раніше і навіть барбери були як хірурги. Та шили рани, як стоматологи були, вирвали зуби, пускали кров в барбершопи. А тепер барбершоп, люди їдуть в барбершоп, щоб постригтися і попритися. Суто постригтися і попритися. Виникла ідея барбершоп, наскільки це у мене є хобі, я займаюся цією діяльністю вже більше 10 років, то це давно виникла ця ідея. І це у мене не перший барбершоп. Я мав теж в себе в батьківщині теж. Можна називати барбершоп, чоловіча барокарня. І це вже рахується у мене третій барбершоп. Наскільки я вже тут живу в Україні, то думав, чому не попробувати щось своє тут. То, власне, два барбершопи є на вашій батьківщині, а один тут, наскільки так. Я зрозумію, так? Так. Зрозуміло, але все ж таки, чим відрізняється барбершоп від простого салону краси? Барбершоп – це можна називати як чоловіча територія, де можуть чоловіки отримати всі необхідні послуги, догляд за волосся, за шкіри і та нігті. Те, що у нас можуть чоловіки отримати такі послуги, особливо в барбершоп Al's Grooming Lounge. Відрізняється в тому, що в барбершоп тільки чоловіків можуть відвідати барбершоп. А в салоні краси або в барокарні, то там можна і чоловіків обслуговують, і жінок. І чоловікам просто зручніше відвідати барбершоп в плані тому, що вони можуть собі дозволити будь-яке послуга, які вони не можуть її замовити або придбати в барокарні. Чому? Бо їм незручно там обслуговуватися там, де є жінок, наприклад. А в барбершопі є там суто чоловіча аудиторія, де вони можуть собі спокійно, зручно придбати всі послуги та косметики. Ну, але, власне, я бачу, що Івано-Франківську теж почали активно відкриватися барбершопи. І нашим чоловікам теж, бачу, до снаги вони часто відвідують саме ці барбершопи. Але чому саме така назва Al's Grooming Lounge? Чому ви так назвали свій барбершоп, Алі? Чому така назва? Бо у нас трохи би інакше. У нас є свої послуги, які вже, можна сказати, в Україні, в перший барбершоп в Україні, який надає такі послуги. Наприклад, так як чоловічий манікюр, або чистки обличчя, чистки шкіри. У нас такі послуги є. І тому таке назва «grooming» означає, має багато значення, але основне значення – це є догляд. Догляд може бути за волосся, за шкіри, за нігті. Навіть якщо одягнути гарно, це вже рахується «grooming». Навіть якщо просто розчесати волосся, це вже рахується «grooming». І лаунж у нас теж не тільки люди приходять, щоб постритися і відпочити теж. Наскільки мій перший барбершоп в Україні, який запустив така послуга, як кальян. Люди можуть курити кальян, наші гості, наші відвідачі можуть собі курити кальян в барбершоп. Тому і так абсолютно і називається. Абсолютно безкоштовно, це входить в вартість. Так, це входить в вартість. І не тільки там можуть собі грати комп'ютерні ігри для любителів і настільний футбол. Тобто людина до нас, наш іст, не тільки бустражеться або приється, і відпочиває теж. Ну, власне, такий величезний комплекс послуг надає ваш барбершоп, так? Але я хотів би окремо запитати вас, Алі, за вашу команду. Все ж таки, хто працює в Al's Grooming Lounge у вас? Наша команда – це є професіонали своєї справи. Наша команда, вони ніколи не відвідають нашим гостям. Вони стараються завжди все унікально зробити для наших гостей.
Власне, а скільки людей працює і як саме ви обирали, за якими критеріями, оскільки ви все ж таки Алі власник і було повне, ну, власник і майстер, спеціаліст, ви, власне, мали повне право обирати за якимись критеріями собі, скажімо так, людей, які працюють з вами? Так, нас працює зараз четверо барберів. Більшість з них то мої учні, я їх сам вчив. Чому? Бо є великий спектр послуг, які перший раз надається, і щоб вибрати тих готових барберів, вони можуть і це не вміти, багато чого не вміти. Тому я сам їх вчив і показував. Вибрати нема у нас такі критерії, така, що тобто нема таке неможливо. До нас людина приходить на співбесіду, ми з нею поговоримо, і нам просто показує свої роботи, і тоді ми вирішуємо. Але в основному тільки професіонали. Ми вибираємо тільки професіоналів. Але, власне, Алі, ви щойно сказали, що є вже ваші учні. Але де можна навчитися взагалі мистецтву барберів? От де? Є така, може, школа, може, якась академія, і особисто ви ваші теж знання звідки? В Alze Krummel Lounge ми надаємо такі можливість для тих, хто хоче стати барбером, для тих, хто мріє стати барбером, ми надаємо таке можливість, що у нас можна навчитися. У нас є школа барбарська, яка може люди приходити до нас і навчитися і стригтися, і бритися, і всі види послуг, які ми не даємо. Тобто це ваша власна школа, Алі? Так. Але, скажімо так, вже 10 років ви цим займаєтесь, особисто ви навчалися, напевно, в себе на батьківщині, так? Чи були у вас якісь, напевно, теж власне вчителі? Насправді, то мій вчитель, то мій тато. Він сам не барукар, але йому оці діяльність зацікавило. І він теж почав, так як мене почав стрити, саме дитинство мені таке саме зацікавило. І я теж таке саме почав на друзів, там, на братів. І так навчився, так і почався. Тобто основний вчитель – це мій тато. Ну, власне, друзі, можна зробити сьогоднішньому моєму гостю такий комплімент, адже Алі чудово розмовляє українською мовою, абсолютно чітко Дякую. Розуміє, так, власне, що я питаю, і ми спілкувалися і теж перед ефіром, і дуже приємно, що, власне, все ж таки ви народилися і виросли в іншій країні, так? Ось, але розмовляєте і володієте чудово українською мовою. Чому ви вибрали, власне, саме в Україну приїхали? Що привело вас сюди навчатися, напевно, все ж таки? Декілька слів про те, про вашу освіту і все ж таки ваша рідна країна, яка, скажіть нашим глядачам теж. Насправді, приїхав сюди, щоб вчитися на медиком, бо це мені подобається. Вибрав Україну, то тато вибрав. Тато вибрав, що я поїхав в Україну, вчився на медикум. І наскільки вже багато років тут вчуся, то у мене багато друзів, багато знайомих і клієнти, можна сказати, бо я раніше теж працював паралельно до навчання. І тому це все кидати і поїхати назад – це трохи важко. Тому я вирішив, щоб тут лишитися і відкривати щось своє. Але, власне, яку освіту, яку кваліфікацію ви здобули в медакадемії? Ви закінчили вже теж і інтернатуру, так? Клінічну ординатуру закінчив. Так, і ви у нас будете спеціалістом яким? Терапевт. Звичайно, це теж досить, власне, така цікава, хороша медична професія, терапевт. Бачите, сьогодні в мене в гостях і людина, яка займається барбершоп, і також терапевт, тобто два в одному. Скажіть ще декілька слів про найбільше, як обирають якісь стрижки у вас у барбершопі чоловіки. До нас чоловіки приходять і ми порадимо людині, яка стрижка пасує людина. Або людина має якісь бажання, наприклад,
вона нам скаже свої бажання, і ми коригуємо там, як є людина, ну, краще, чи їй взагалі підходить така стрижка, чи ні. А так, то може багато хто до нас приходить, там, наприклад, і вже він вже знає свої стрижки, яка йому пасує, яка йому подобається, і йому удобно в неї, зручно в неї і ходити, і укладати. Ну, але за вашим особистим спостереженням, чоловіки більше почали носити бороди і доглядати за ними? Так, останні роки насправді багато чоловіків, які, можна сказати, бородати чоловіків, які почали запускати бороду, які почали доглядати за свої волосся, і які почали теж використовувати чоловічі косметики. Я думаю, що декілька років назад чоловікам не звертали цього уваги, але останнім часом чоловіків дуже до цього серйозно відноситься і звертають увагу. А взагалі ви особисто надаєте перевагу якій косметиці, якого бренду чоловічого? Насправді багато зараз є бренди чоловічої косметики. Дуже багато вид косметики теж. По-різному. Будогляд за волосся, є будогляд за шкіра, будогляд за бородою. Тобто дуже багато є такі бренди. Але, можливо, ви надаєте от саме цьому бренду, який ви сьогодні подарували нашому хлопцю, так? Мені цей бренд дуже подобається, у них велика лінія. Та. У них є і віск, і помада, і глина, у них є різні косметика, і які підходять до всіх типів волосся. Для жорсткого волосся, наприклад, для м'яких волосся, для рідкого волосся, там, які не дає об'єм для волосся. Є Абаркат, є теж від Пасінос, є від American Crew, є різні бренди. Буде гляд за волосся, за бородою теж є там, від фірма така Рузель. Є такі від Blue Pearls, різні є такі бренди. От, власне, в наступному році які будуть, на вашу думку, алі популярними зачісками? Чи це в чоловіків? От щось, можливо, типу вашої зачіски, от в наступному році якась така зараз є тенденція, тобто, що ви можете сказати? Зараз, останні роки, тренди є така зачіска, що називається фейд. Є там різні види фейди. Є низький фейд, є середній фейд, є високий фейд. Але, на мою думку, за пару років, я думаю, що в тренді будуть знову люди запускати довгі волосся знову. Все-таки мода вертається завжди. Тут мій гість сьогоднішній Алі, так коли говорив це, що повертається тренд, дивився на мою щойно зачіску. Тобто мені ще треба трошки Алі почекати, потерпіти. І моя зачіска теж буде в тренді. Ну що ж, дорогі друзі, у мене сьогодні цікавий співрозмовник, а саме це Аль-Гаїм Алі, власник барбершопу. І зараз ми подивимося з вами цей музичний кліп, після чого продовжимо розмову з моїм гостем. Продовжуємо наш прямий ефір. Дорогі друзі, ще хочу нагадати, що працюємо ми в прямому ефірі. А це означає, що саме зараз з'являться номери телефонів, з якими ви можете телефонувати до нас і задавати запитання мені або ж моєму сьогоднішньому гостю Алі, або просто вітати своїх рідних, друзів чи близьких з якимось персональним святом, друзі. Ну що ж, продовжуємо розмову, Алі. І все ж таки хочу трошечки повернутися назад, адже коли було відкриття вашого барбершопу, можливо, чи це було помпезне відкриття, хто був присутній, декілька слів про і коли, звичайно, якого числа? Так, у нас насправді, можна сказати, молодий барбершоп. У нас тільки 2 місяці, як було офіційне відкриття. У нас було 9 вересня 2018 року відкриття. Та було це грандіозне відкриття. У нас було присутні багато людей і з різних діяльностей. У нас теж було
програма для відкриття. Ми так дуже довго готувалися її. І всім сподобалося, і я задоволений. А знаходиться вона в центральній частині міста, ваш барбершоп, правильно? Наскільки так, знаходиться. Так, знаходиться в центральній частині міста, на вулиці Грушевського, 22А. Власне, з якої до якої години працює ваш заклад? Ми працюємо з 10 години ранок до 9 вечора. Працюємо кожен день без вихідних. І без вихідних? Без вихідних. А коли свята, от і великі свята? А Новий рік? Ну, ми особливо для цього, для святах, ми готуємо людей. Зробимо з них красивим, тому і ми для них працюємо. Зрозуміло. Але от, власне, ваш колектив, Алі, ви вважаєте, він є досить таким дружнім? Є оця така атмосфера підтримки, коли, можливо, все ж таки не все завжди гладко в роботі. Десь, можливо, комусь з майстрів десь щось не так було, або, може, настрою немає, ви підтримуєте, напевно. Яка взагалі атмосфера у вас в колективі? Так, звичайно, у нас дуже весела атмосфера. Ми підтримуємо наших майстрів, наших барберів. І не тільки майстерів, нашим гостям теж підтримуємо. І стараємося, коли, так як я сказав, у нас є лаунж, тобто людей відпочивають. Приходять з роботи, буває в людей проблеми. Він приходить до нас, відпочиває. Саме приходити в барбершоп, постригтися, це вже, наприклад, якщо говорити про себе, коли у мене поганий настрій, то я бустражусь. Чому? Зразу у мене з'являється гарний настрій. Тому так, ми не тільки наші барбери і наші гості підтримаємо і стараємося отримати в них гарний настрій. Зрозуміло. Насправді, я так трішечки, коли готувався до цієї передачі, вичитав, що досить багато є різних послуг. І саме чи є так само у вас присутні з тих послуг, яких ви вже назвали, Алі, чи є також у вас оце королівське гоління? Чи є оце так зване маскування бороди? Камуфлювання бороди, маєте на увазі? Можливо... Так, у нас... Є такі послуги, є королівське гоління для тих, хто хоче, у них є чутлива шкіра, наприклад. У них йде подразнення або червоніння після бриття. Вони приходять до нас, ми розпарюємо лице спеціальним вапоризатором, і оці проблеми вони виникають. Тобто без почервоніння, без подразнення, спокійна людина може приходити до нас і попритися. Камуфлювання бороди теж у нас для тих, хто хоче мати темний колір волосся. Можна теж фарбувати волосся, наприклад, чорним кольором. Багато хто до нас приходить і хоче мати чорна борода. У нас є така можливість, така послуга, можна її тримати легко. Але стосовно цінової політики вашого барбершопу, от, власне, чи, скажімо відверто, чи дорого от послуги коштують? Як сказати, ціни у нас недорого і не дешево. Та, ми так відбирали ціни, щоб максимально людям, щоб могли отримати, багато хто хоче приходити в барбершоп, але немає можливості. У нас таке можливо, щоб вони приходили і тримали таку можливість, бо ціна у нас недорого і теж можна сказати недешево. Чому? Бо як вернутися до історії барбершопів, раніше ходили тільки багаті люди в барбершопи. Вони ходили не тільки, що отримати там постригтися або попритися, вони ходили там, щоб настрій просто підняти, ходили кожен день обговорити різні теми, просто щоб обділили новість між собою, шукати собі бізнес-партнери. Тобто тільки багаті люди ходили в барбершопи. І таке саме, зараз в барбершопи, я думаю, що ціни не дешево. Середні ціни. Так, але у нас, можна сказати, доступна ціна, тобто всіх можуть і спокійно ходити в барбершоп і обслуговуватися.
Зрозуміло. Але, власне, чи є у вас бажання і надалі розширювати в майбутньому барбершопи? Тобто, можливо, це якась сітка магазинів, і чи плануєте ви в інших містах? Теж. Так, у нас є таке бажання. Я думаю, і можливість теж є таке. Тільки тут питання час. Але десь вже йдуть якісь такі або розмови, або чи плануєте ви вже якесь місто наступне, чи це поки що ще невідомо? Розмова, так, вже є розмова. Це Західна та. Україна, наскільки я розумію, теж? Чи ні? Не тільки? Та, не тільки Західна Україна, але все-таки, я думаю, що ще рано про це говорити, бо тут час багато чого показує. Зрозуміло. А от, власне, оскільки ви лікар, ви терапевт, і чи плануєте ви також поєднувати от роботу в барбершоп і роботу лікаря-терапевта? Та насправді є такий план, але щоб поєднати терапевтом і барбером трохи важко, тому є такий план, щоб перекваліфікатися і та в тому, як то кажуть, в тому діяльність, тобто бо все-таки бо волосся. Тобто більше до цього власне, у вас є душа. Хоча я думаю, що ці 8 років, які ви навчалися в нашій Франківській медакадемії, не пройшли даром. Ви, напевно, здобули досить багато знань різних в медицині, зокрема. Ну так, насправді мені взагалі подобається медицина. Я сам хотів поступити в медицину і не планую лишати медицину. Просто треба розвиватися в різних шляхів. Але, власне, медиками переважно, ну, така побутує думка у нас в Україні, що стають так трошки династії медиків. Тобто, якщо, наприклад, був батько в медицині, лікарем працював, то теж там і дітям передає за своє рідне ремесло. Чи у вас теж так в сім'ї? Ваш батько теж медик? Ні, тато інженер, він не медик, але саме така, як то кажуть, хобі, бажання було у мене. Раніше я хотів стати медиком, і, тобто, ну, тато не медик. Зрозуміло. Дорогі друзі, нагадую, що сьогодні ми у прямому ефірі з вами дізнаємося все ж таки, що таке барбершоп. І от, власне, один із них, а саме Альс Громінлауч, який нещодавно у вересні з'явився у нашому місті, а його власник Алі нам чітко все розказує. Ну що ж, дивимося кліп, після чого повернемося у студію. Дочекайтеся. Ну що ж, дорогі друзі, продовжуємо наш прямий ефір. І хочу нагадати, що сьогоднішня тема нашої передачі – це що таке барбершоп. І, власне, сьогодні у мене в гостях є гість Алі, власник барбершопу. І ми сьогодні вже багато почули про, власне, які послуги надаються і що саме таке барбершоп. Алі, але, власне, хочу зараз запитати вас, от, можливо, про ваше якесь улюблене хобі. Крім того, що ви є медик, крім того, що ви є власником барбершопу, яке ваше якесь захоплення, можливо, ваше хобі? У мене є таке хобі, що плавати. Я дуже люблю плавати, наскільки це дуже допомагає, наскільки барбери, вони дуже довго стоять, і їм треба якийсь спорт займатися. І наскільки плавання дуже допомагає, це, і у мене це є хобі від саме дитинства. Я дуже люблю, ну, вільний час ходжу на плавання і ще теж футбол грати. Власне, я теж дуже люблю грати в футбол. А за яку команду ви вболіваєте? Реал чи Барселона? Це, знаєте, стандартне таке запитання для чоловіка, який любить футбол. Месі чи Роналдо? Ну, правда, Роналдо вже в іншій команді. Ну, я вважаю, що я про це не говорю. І завжди мені питають, яке, ну, ваша улюблена команда. Тому я до цього просто по-інакшому відноситься і не говорю про те, що за які команди я вболіваю. Чому? Бо такі теми у мене на роботі про політики і про футбол.
Я не говорю чому, бо зразу, тобто, до нас людина приходить відпочивати, а такі, ну, так, такі речі, щоб завжди відбувається якийсь конфлікт або незручність, тому я про це не говорю. Скажіть, будь ласка, Алі, чи збираєтесь ви також розширювати свій спектр послуг у барбершопі? Тобто, чи є якісь плани на майбутнє, ще якісь, можливо, хоча і так величезна кількість послуг ви надаєте, але чи є ще якісь, можливо? Так, насправді, плануємо розширюватись, але так поступово, тобто не все заразу, поступово будемо запускати різні послуги. І хоча в нас є поки що багато послуг, нових послуг, у нас є така послуга теж, як депіляція ниткою, так, як депіляція воском. Але, власне, Алі, я бачив десь в інтернеті, з'являлося там і паром, і чи не вогнем. Є таке вогнем теж? Та, можна стригтися вогнем, так. А у вас практикується теж стрижки вогнем? У нас таке не практикується, наскільки така послуга, насправді я сам це пробував і зрозумів, що не людям не треба це попробувати, бо вона нічого не дає, просто для шоу, просто показати. Ніби. Це шоу, насправді. Так. Можу її називати більше як укладка, ніж стрижка. Тобто... Так, вона пом'якшує волосся, волосся після того легко кладається, але після того, що ви змиваєте волосся, потім таке саме, тобто утвориться. Зрозуміло. Так. Ну що ж, дорогі друзі, хочу нагадати вам, що сьогоднішній мій гість був власник барбершопу. Це чудова родина Алі. І, власне, ваш Alles Grooming Lounge, я бажаю тільки процвітання вам. І скажіть, будь ласка, ще на завершення декілька слів, можливо, нашим телеглядачам, або ж запросіть їх в барбершоп. Так, я всіх запрошую відвідати нам Alles Grooming Lounge. Ви саме у нас знайдете всі необхідні послуги, будогляд за волосся, за шкіри, за нігті і багато чого, які ви бажаєте. І ще насправді є така послуга, яку ми про неї не говорили. Мій перший в Україні, перший барбершоп в Україні, який прикріпить перуки. Так, у нас є така послуга, як прикріплення перука. Ці перуки, воно з нейтральної волосся. В неї дуже зручно ходити. В неї можна купатися, плавати в неї. Бо так барука саме так зроблена, що вона бускає повітря, бускає світло і бускає води. І тримається від 2 до 4 тижнів. Так, а після того людина просто її знімає, побриє волосся там, яке заросло, і прикріпити її назад. Тобто у нас це як ексклюзивна послуга. Тобто тільки у нас можна придбати таке послуги для тих, хто має такі проблеми, як облісіння, або для тих, хто там в них волосся випадає, або для навіть тих людей, які мають хвороби, наприклад, тих, хто має рак, звичайно, через лікарство у них волосся випадає, їм незручно просто ходити так, і ми можемо допомогти їм в тому. Тому... Зрозумів. Зрозумів. Ну що ж, Алі, у вас навіть така ексклюзивна послуга. Дорогі друзі, сьогоднішній мій гість – це Аль-Гаїм Алі, власник барбершопу Alles Grooming Lounge. Ну що ж, дякую за те, що сьогодні були зі мною, Алі. Дякую за те, що прийшли. Ну що ж, друзі, усім бажаю гарного, хорошого вечора, доброго настрою. Зустрінемося завтра о цьому, у цей же час. Па-па!